Пані Віра в лікарні відранку. Тут проходить планове обстеження. Розповідає, у 2016 році в неї стався інфаркт, а з початку Великої війни хвороба загострилася. З початку війни я сперва не лягала в больницю, бо я боялась. Раз лягла, а там нас то в убіжище, то в підвал, то, ну, в общем, боялася. Ну, а що, воно ще хуже стало. Оця війна, вона ще хуже зробила. Скаржиться на проблеми з серцем і пані Любов, їй 53. Та боліти почало нещодавно. Жінка ділиться, вона дуже емоційна, тож повітряні тривоги, вибухи та погані новини змушують хвилюватися. Тривожне состояння, постійно в напрузі, ну, в очікуванні чогось такого, от, ну, чогось... Як от солдат на бойовому посту, так оце так себе відчуваєш. Сергій – військовослужбовець. Проблеми з серцем ніколи не мав. Але через постійні навантаження та стрес інфаркт схопив його прямо на передовій. Медики кажуть, на порятунок часу було обмаль. На етапі надходження до нас в нього сталася зупинка серця. І надійшов він до нас вже з постреанімаційною хворобою, в стані медикаментозного сну, будучи заінтубованим, тобто дихав він за допомогою апарата штучної вентиляції легень. З початку Великої війни кількість людей з серцевими захворюваннями зросла, кажуть у кардіоцентрі. Порівняно з довоєнним часом більш ніж у півтора рази. Там пояснюють більшість випадків через постійні хвилювання. У нас збільшився відсоток хворих, які не мають атеросклеротичних бляшок, тобто не мають основної причини інфаркту, але мають цей інфаркт. Тобто ці інфаркти, вони зумовлені стресовими ситуаціями, в яких знаходиться більшість нашого населення. Різкий та сильний біль у грудях – такий симптом є найчастішим при захворюваннях серця. Але лікарі закликають не терпіти, а одразу звертатися за допомогою. Кажуть, інфаркт можна порівняти з лісовою пожежею, бо м'язи серця відмирають так само швидко, як і горить дерево. Це, знову ж таки, першим ділом треба викликати швидку медичну допомогу, не займатися самолікуванням вдома, бо, на жаль, по рекомендаціям сусідів, друзів і небайдужих людей, інколи людина може випити одну пігулку, потім другу таку саму, тільки під другою торговою назвою, бо їй так порадили. І врешті-решт ситуація може закінчитися шлунково-кишковою кровотечею. На профілактичний огляд до кардіолога прийшов і пан Олександр. Каже, проблеми з серцем у 72 роки немає завдяки спорту та здоровому способу життя. Кожен ранок я роблю зарядку. І раз-два рази за неділю займаюся спортивними заходами. Граю в теніс настільний регулярно. Це підтримує моє здоров'я в тонусі. Окрім спорту, медики радять людям ходити мінімум 5 кілометрів на день. Це зменшить ризик отримати інфаркт. Карина Зейналова, Олег Радіонов, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».